Так, минулого року навесні горів Чистилівський орнітологічний заказник. Вогонь знищив 8 гектарів землі загальнодержавного значення. За подібні завдані збитки раніше палій заплатив би штраф. Зараз, за новою системою покарання, він би міг вже потрапити до в'язниці. Щоб попередити такі масштабні пожежі, Верховна Рада збільшила штрафи за підпал сухої трави. У середині квітня цього року президент відповідний закон підписав. Кожна людина зараз рахує кошти і повинні би трошечки люди взятися і бачимо, що робиться зараз. От я дивлюся, що вже в нас пішли повідомлення на Viber. Люди інформують, що все ж таки, особливо вчора, пішло потепління, сонечко, і вони спалюють. Згідно з законом, за самовільне випалювання рослинності або її залишків раніше штрафи сягали 10-20 неоподаткованих мінімумів для громадян, це від 170 до 340 гривень, та 50-70 неоподаткованих мінімумів для посадовців від 850 до понад 1000 гривень. Тепер же штрафи зросли до 180-300 неоподаткованих мінімумів для пересічних громадян, це від 3 до 5 тисяч гривень, та 900-1200 неоподаткованих мінімумів для посадовців, це від 15300 гривень до 20400 гривень відповідно. Окрім того, штраф за забруднення атмосферного повітря тепер становитиме від 1800 до 3600 неоподаткованих мінімумів, або обмеження волі до 3 років. На те, що люди трохи боятимуться штрафів, сподіваються рятувальники. Проте, попри попередження, працівники ДСНС вже кілька разів виїжджали на місце, де хтось запалив суху траву. Ми взагалі активно проводимо і профілактичну роботу. Ми намагаємося донести до людей, що це вкрай негативне явище спалювання сухої трави. Думаємо, що якщо не дойде, як кажуть, по-доброму, то хоча б через штрафи, хоча б через такі грошові обмеження, можливо, люди задумаються і будуть уникати цієї ганебної практики. Рятувальники закликають людей не палити траву, зокрема, просять про це і через соцмережі. Підрозділи головного управління ДСНС України у Тернопільській області приєдналися до флешмобу «Нічим дихати не пали», започатковано конотопськими вогнеборцями. Хочемо поменшити собі роботи трошечки і, використовуючи соціальні мережі, достукатись до людей з таким меседжем, що не спалювали суху траву, і, адже це надто небезпечно і надто шкідливо. Місце, де горить та хто підпалив, визначити зараз дуже просто, кажуть у муніципальній інспекції обласного центру. Управління вже давно користується дроном, з допомогою якого виявляють полії у Тернопільській громаді. Хлопці запускають, наші інспектори, квадрокоптер. Ми, розумієте, наприклад, таке село, як населений пункт, як Кутківці, воно, в принципі, велике. І так визначити, де саме хто спалює, дуже складно. А квадрокоптер зразу нам показує відео, де ми бачимо, який це, яке місце, який будинок. Якщо ви бачите, що листя палять, правоохоронці радять дзвонити до Нацполіції, до Державної екологічної інспекції. Також можна написати або зателефонувати в муніципальну інспекцію.